серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Ярмолюк не повинен сидіти в запасі в жодному матчі до кінця сезону. Він неймовірний. Думаю, за кілька років він легко стане одним з найкращих в команді. Франк залежний від Оньєки, а це єдине, що заважає Ярмолюку потрапити в заявку України на Євро. Наскільки ж він талановитий? І це перший вихід в старті за 3 місяці. Це тренерський злочин. До речі, Ярмолюк буде гравцем світового рівня. Непристойно талановитий хлопець. Михайло Мудрик вперше у 2024 році повертається до основи лондонського Челсі. Ярмолюку ледь не вдається забити дебютний гол в АПЛ. І, як ви щойно помітили по твітах фанатів Брентфорда, Єгору пророкують світову славу. І обговоримо дербі українських захисників, яке так і не відбулося. Оглядаємо сьогодні 30-й тур англійської прем'єр-ліги в нас під прицілом, у якому відіграли і взяли участь всього лиш 3 українських легіонерів. Як ви бачите, поруч у екрані вже є Тарас Котів, і кажу тобі привіт, традиційний Тарас. Привіт. Звісно, розпочинаємо із провального матчу на Стемфорд-Брідж, після якого Маурісіо Почеттіно був розлючений, засмучений і водночас розчарований. Через те, що гравці Челсі, за його словами, без м'яча або не вміють грати, або просто не хочуть. І журналісти на післяматчу прес-конференції навіть поставили йому запитання після поєдинку проти Берні, чи він не скасує для власних підопічних дей-офф. І от нагадаю, що сині більше тайму грали у більшості і не змогли виграти в одній з найгірших команд цього сезону, команди Венсана Компані. 2-2 у підсумку, і це, напевно, що найкращий матч Михайла Мудрика за Челсі у цьому сезоні, який от несподівано розпочав поєдинок у старті. Вперше, нагадаю, у 2024 році. Як відомо, британська зірка і найбільш оплачуваний футболіст цієї команди Рахім Стерлінг залишився на лаві запасник. А, власне, Мудрик Почеттіно точно не підвів. Заробив пенальті та 2 вилучені, взагалі міг оформити асист, якби Аксель Ді Сессі не замикав подачу вратарський майданчик, нагадаю, рукою. І після цього, після перегляду ВАР, взяття виріз скасували. І, власне, у переписці під час цього поєдинку ми назвали це ефектом метелика, коли незначні події в одному місці провокують якісь непередбачувані наслідки в іншому. Бо різницю в поєдинку зробили саме руки. Нагадаю, що захисник Бернлі Лоренц Асіньйон двічі руками притримував Мудрика в 2 епізодах. І за що отримав по жовтій картці. А в одному із них і призначений пенальті. І от ти мені сказав повідомлення, що досить багато хто в Англії серед фанатів не розподіляє думку арбітра, що там було порушення у штрафному майданчику і Мудрик малював пенальті. І, до речі, особливо обурені фанати Ліверпуля. Ну, там фанати Берлі, звичайно, говорять, що АПЛ – це просто страшний якийсь несмішний жарт з таким суддівством, і що шокуючи просто рішення призначити пенальті, але, в принципі, ну, мене дивує те, що в футболі досі є така практика, ти ставиш, людина на швидкості виривається, ти ставиш їй руки руками, намагаєшся її притримати, затримати, неважливо, це тоненький, як там м'ягенький контакт називають, але ти сподіваєшся, що за це не дадуть штрафних санкцій. Ну, це для мене трошки дивно, тому що є питання тут до того дійсно послідовності, тому що от в одних епізодах там Дарвіна Нуніса так притримають, пенальті не дадуть. В багатьох епізодах таких в цьому сезоні, особливо там якісь, коли гранди, це в ворота грандів було потенційне пенальті, теж собі дозволяють так в силовій манері так притримувати суперників, і судді вважають, що це недостатній контакт, а тут все-таки дали цей пенальті. Момент був досить складний, тому що там навіть на різних повторах різне враження складалося. З одного боку, що Мудрик десь вже собі прокидав в бік, і він був від м'яча, а ближчий до м'яча вже ставав суперник, і десь трошки не найкраще просунув цей м'яч собі у штрафному Михайло. А з іншого боку, на інших навіть повторах було видно, що в принципі він то прокидав, і він все одно виривався на тій швидкості, на тій своїй різкості, він все одно був швидше за Асіньйона, і якби не ці дії, які там змушували Мудрика падати, чи там, можливо, навіть і ноги трохи його заплітав, десь треба було би дивитися, то, відповідно, Мудрик би дійшов до м'яча і міг би там розстрілювати голкіпера. Це, до речі, ще дивно, чому там захисник Барнет настільки якось діяв
рятуючи від в такій манері, що боячись, що Мудрик проб'є, тому що в Муріча в цьому матчі колишнього кіпера Манчестер Сіті, він дуже добре в Забарлі відстояв, і в нього 11 сейвів, він такі удари і складніші бив, в принципі, і від Мудрика він перервав удар в притул з кількох метрів, тому в принципі, можна було десь дати Михайлові навіть пролізти, намагатися так нав'язати боротьбу, але якщо ти бачиш, що він тебе випереджає, маючи жовту картку в пасиві, то, напевне, не варто було аж так ризикувати. І, в принципі, теж всі претензії може розділити захисник до себе, тому що і в першому моменті навіщо було чіпляти Мудрика, так класно тік-токно Михайло собі такий фінт виклав такий в центрі поля, обіграв суперника і одного відіграв, а другого проскочив, Ясеньо змушений був фолити, але там було таке нормальне згущення футболістів, що, в принципі, могли б десь перекрити простір якийсь цій швидкій атаці Мудрика. Тому не варто було, напевно, аж так гарячково фолити. І, в принципі, Сіньйона Мудрик знищував від першої хвилини до моменту вилучення. Тому теж всі там якісь претензії до суддів мати, компанії дуже емоційно відреагував, одразу ж теж червону картку в цьому епізоді сталося, в принципі, не зовсім погоджуся, що це через, що це сам Мудрик заробив друге вилучення для компанії, тому що за такі там просто були вже емоції суддями, виясняв компанію, але так опосередковано, така ж ефект метелика спрацював. І, в принципі, хороший, насправді, дуже хороший матч, можливо, найкращий в Челсі видав Михайлов, точно найкращий у 2024 році, тому що він і цей асист, який дивом не зарахували, я на будь-якому повторі не бачив, щоб там був лікоть, там Даррен Вінган показував, що саме лікоть. Можливо, він сам був не до кінця переконаний разом з суддями VAR, йому дали той такий пенальті. До речі, я також не помітив. Я в тому моменті не помітив. Чи то тут, не знаю. Лікоть там точно не було. Дісесі максимально це було плече. Плече, типу, це точно не лікоть, не рука, не передпліччя. Точніше, це було якраз передпліччя. Я не розумію, чому скасовували. І кілька разів повтори були, і коментатор наштовхував, скажімо так, це не впливало, звісно, але наштовхував арбітр прийняти рішення, що це очевидна гра рукою від Дісесі. Але цього не було. І, до речі, ти от розповідаєш про TikTok фінт всередині першого тайму, який здійснив Михайло Мудрик, і власне це відзначають оглядачі, і після чого Асенсіон отримав жовту картку. Ще один був момент, який можна нарізати точно на TikTok і записати в актив Михайла Мудрика, коли він віддавав пас, якщо не помиляюся, на Джексона, який знов нарізував моменти на фланзі, коли він майстерно прибрав гравця Берні, який пішов під кат просто на паузі. Цей фінт для мене набагато якісніший і рух, ніж, власне, оця от обіграш п'яткою та обхід захисників Берні перед цим в першому таймі. Чого набагато якісніший? Чи що там було ближче до воріт, він міг створити стартову одразу ж. Ефектніше виглядало, як на мене. Мені і перший теж дуже сподобався, насправді, то такі ті моменти, якраз, які Мудрик тренував з дитинства, він собі дуже в ранньому віці завів той тік-ток, і він працював дуже багато на тренувальному майданчику, щоб відпрацьовувати саме ці моменти, і цей скіл, до речі, саме з першого моменту, де був жовта перша Асеньйону виписана, то футболон дуже відзначив, що це якийсь просто захмарно магічний скіл, який залишає приголомшеним із відкритою щелепою фанатів, журналістів в Англії. А в другому моменті дійсно теж був дуже якісна дія, тому що в Мудрика знову була така, розривався він трошки між шириною і між позицією в центрі, ближче такого, як доповнення до Джексона в атаці, тому що вони, в принципі, обидва вінгери, вони зміщувалися в центр і по черзі ставали в таку схему 4-4-2 і ставали таким собі другим нападником, то там був або Талмар, або Мудрик, але все-таки Мудрик частіше грав в ширину. Можливо, це було пов'язано, що якось не дуже впевнено
правильно на Кукурелія в атаці почувався, ну, а принаймні з Мудриком якось у нього не завжди склеїться в цій співпраці, і десь тут була така причина. Мені трошки не вистачало того, що мені здається, що якби був більш на півфланзі і позиції центральних, то Мудрик міг би там краще якось більше гостроти створити, і так само, як от цей розкішний асист п'ятою Стерлінга, який спочатку вивів на себе захисника, а потім в дотик з потилицею побачив це, що відкривається Палмер за спинами, просто, ну, ідеальне виконання. І я думаю, що Мудрик десь теж міг би таких кілька епізодів зробити і від себе, якби він більше діяв поближче десь до центральної зони. Ну, але бачимо, що і в ширині він може створювати ці моменти. Від кутового прапорця відіграв, практично не торкаючись м'яча, просто так на паузі суперника. І потім ще був такий момент, коли він Галахера запустив по флангу і перестав чекати його пасу назад, а почав риватися у штрафний майданчик, утримав цей пас, на паузі знову прибрав суперника, і шкода, що там все-таки заблокували. Ну, удар цього разу в Мудрика не пішов, очевидно, так відверто, скажімо, там в нього десь було на 0,4 XG 4 удари, але більшість вони були такі, якісь регбійного спектру, дуже далеко на погрупцях, на трибуни, або дуже слабко, коли він вже в штрафному майданчику десь був суперника, або воротаря пробував. Міг би дійсно Михайло, і крім того свого асиста, якого виявився фантомним, і крім того вилучення і пенальті, і зароблено для Палмера, то ще міг дійсно спокійно забивати і мати там 1+1, 1+2. По такому матчу, тому що, в принципі, ну, грає команда, насправді, в один з найгірших захистів, можливо, тільки Шеффілд найгірший захист, і в Лутона десь, і в Берні дуже так же ж вони грають, що позиційний напад люблять пресингувати високо, створюють дуже багато зон, напевне, з тим і пов'язано десь, що все-таки Почеттіно, який вибирав, кого поставити, Стерлінга свіжого, без того обтяження матчами збірного, який просто тренувався, чи Мудрика, який з одного боку в тонусі в ігровому, приніс він позитив і українцям, відповідно, сам отримав цей позитив, вийшовши дуже активно допомагаючи вийти в Україні на Євро. Але все-таки два підряд матчі в старті, і це трошки теж позначалося в тому, було в другому таймі епізоди такі, коли десь бігали, як мурашки, футболісти Челсі біля штрафного суперника, а Мудрик так стояв, брав паузи на перепочинок. Ну, а й Почеттіно теж, став Богу, цього разу розумів, що не треба швидко міняти Мудрика, бо він все-таки він візьме ту паузу, але потім знову створить гостроту. І, ну, похвально, що все-таки Почеттіно обрав саме Михайла, можливо, побоявся знову реакції на те, що випустить Стерлінга, його там взагалі засвистають, загноблять. Ти бачиш, там вже новинки з Англії знову витікають про те, що десь кілька гравців Челсі не задоволені Почеттіно і натякають, що його потрібно звільняти після цього сезону. Ну, тобто там вже знову якісь певні течії внутрішні підводні, а починається в Челсі. Ну, відверто, він натренував на цю поразку, і засвистують не лише Рахіма Стерлінга, але й засвистують Маурісіо Почеттіно. І, до речі, щодо дій Мудрика і у цьому поєдинку, то в нього 6 вдалих спроб дриблінгу із 8. Це досить високий показник. І також дивився щодо точності пасів, 74%, 29 із 39, також дуже хороший. Ну і, звісно, традиційно для Михайла Мудрика велика кількість втрат, це 26 втрат володіння протягом цього поєдинку. Але зважаючи те, що він грав з практично від дзвінка до дзвінка, то, ну, 90 хвилин не практично, то це в порівнянні із попередньою статистикою Михайла Мудрика в інших матчах Челсі, коли він з'являвся із лави запасних, це досить низький показник щодо втрат. Нагадаю, що він міг там і до 20 за 15, не за 15, за 20, перепрошую, півгодини матчу зробити. І, до речі, повертаючись до Футбол Лондон, яке ти згадував, оцінюючи дії Михайла Мудрика, власне, відзначали цей фінт, цей рух його, коли зробив першу жовту картку його суперника після цього вилучення. Назвали це особливим і також відзначали, що виглядав бадьорим і, цитую, неприємним для Берні. І також акцентували на тому, що на 35-й хвилині такі моменти, які мав Михайло Мудрик, їх потрібно реалізовувати, якщо ти хочеш грати на такому рівні, як лондонський Челсі, і бути основним гравцем цієї команди. І щодо оцінок, то сімки також від Футбол Лондон отримали Мало Гюсто і Рахім Стерлінг.
Бруйни, який з'явився із лави запасних. І от ти також відзначаєш цей пас п'ятою на Палмера. І, власне, Кол Палмер, зрозуміло, що був визнаний гравцем, зіркою матчу, отримав від профільного видання 9 балів. І наступний поєдинок Челсі вже зіграє 4-го числа. Також це поєдинок, матч, перепрошую за тавтологію, проти на Стамфорд-Бріч, і він проти Манчестер Юнайтед в рамках 31-го туру англійської прем'єр-ліги. І плавно переходимо, в принципі, до Повертаючись до Челсі, до Мудрика, треба ж сказати, ми забули сказати про те, що в нього дуже таке потепління встається з фанатами, дуже багато хвалебних от, і якраз значну частину матчу до того, як там Палмер вже почав в другому таймі, і цей момент на стені нападав, якимсь дивним не забив Рахім, і цей гол зробив теж значною мірою і сам почав комбінувати, і сам реалізував, то до того моменту все-таки був чи не єдиною якраз світлою плямою Мудрик, і фанати це відзначали, це досить таке різкий контракт між тим, що ми бачили, що він там не футболіст, найгірший трансфер, не тільки там Челсі, чи ледь не всієї АПЛ в історії, було дуже багато такої критики і хейту, а тут ми бачимо, що навіть статистично підкопали таку інформацію, що 28 вдалих обіграшів і 19 створених моментів за 10 матчів, які не так багато, 10 матчів провів Мудрик в основі в Челсі в цьому сезоні. І ще треба відзначити, наскільки він продуктивно відборовся, тому що 10 єдиноборств з 14 він виграв, дуже багато взагалі він вступав в цю боротьбу і дуже багато виграно, тобто раніше у нього були проблеми з цим якраз, не така була потужна статистика, тому десь на цю кількість втрат, яка в принципі така трошки поганенька, але на цей мінус можна закрити очі, тому що в всьому іншому Мудрик був просто як на мене, навіть можливо більше мене за менш, тому що Палмер, крім того, що він там і створював, і забив ці два голи, один з пенальті, зрештою, який 50-50, це заслуга Мудрика. Все-таки Палмер забагато на себе брав, дуже багато цих ударів, і Челсі було взагалі дуже, 30 ударів з одного боку, а якщо взяти в межах штрафного, 16-14. Тобто вони просто лупили, умовно, з центру поля, там, з 25 метрів і так далі, все в блок йшло, або в голкіпер, які дуже приємні такі були багато сейвів. Тому теж цей і захмарний XG, і всі інші речі, вони такі трошки не відображають картину, тому що спокійно Берлі міг вигравати, там вийшов Джей Родрігес на заміну і просто знищував оборони. Не було оборони Челсі на стандартах особливо, це просто таке знущання. І що тренер робить, повертаючись ще до Почеттіно, що тренер робить, щоб в кінці березня говорити про те, що недостатня комунікація і взаєморозуміння в команді, це просто загадка. Це ж не прийшов він тільки там, не вересень цей місяць, навіть не січень, це вже березня, це вже кінець сезону, вже цілий повноцінний сезон. Команда тренується разом, команда грає разом. В трьох турнірах грають лондонці. І досі тренер говорить якісь просто дивні речі, що там раніше наші футболісти діяли в цих відборах щасливими були, вони так радо йшли, а тут я цього не побачив, нібито не хотіли грати з м'ячем і так далі. Я думаю, що все-таки ці коментарі, вони, по-перше, відштовхують команду від тренера, а по-друге, те, що сам тренер настільки рідко бере на себе відповідальність, а постійно якось намагається звалити на якихось не таких футболістів, це теж дивно, тому що побудова гри в обороні проти команди аутсайдер в меншості, це теж річ, яку має вибудовувати тренер. Це не тільки гравці, які не хочуть там десь відпрацьовувати, це теж те, що тренер, значить, неправильний якийсь інструктаж тактичний проводить, як діяти, власне, проти тих забігань, проти тих цікавих якихось рішень, які придумав Берні навіть в 10-х. Досить дивно, і повертаючись, знову ти згадав Маурісіо Почеттіно, в кожній прес-конференції виглядає якесь на філософствування, якесь вигадування. Цього разу він тримався за серце, показував, що ти повинен грати із серцем. До цього ще якісь були пояснення незрозумілі, що деякі гравці ментально не готові. Або шукає виправдання, або, кажу, він якось вдарився в якусь філософію незрозумілу. І, до речі, чи не єдині теплі слова щодо гравців своїх, то він розповідав про Михайла
Реала Мудрика, який, увага, за 9 днів провів 3 повноцінні матчі. 2 за збірну і за лондонські Челсі. І враження нього тільки так інколи сідала батарейка. Просто здоров'я в людини і кількість його невичерпна на даний момент. І от Маурісіо Почеттіно зауважив і сказав, що Михайло Мудрику потрібен. Це та людина, якій потрібен час для того, щоб вдосконалюватися. І це помітно на даний момент на футбольному полі. І, до речі, заглядав... Дав йому ребро в збірні і, відповідно, так, тепер дає Почеттіно. Але того часу ж Почеттіно йому не давав. В попередніх матчах дуже часто. Просто навіть в матчах вже закритих він не випускав його на заміну. І це теж якесь певне лицемірство, насправді. І мені не дуже подобаються ці речі, що він там змужнів, це був виховний ефект якийсь, він його там виховував. Тому що, ну, в принципі, робити з Мудрика якогось головного антигероя цього Челсі, ви подивіться, що просто робиться в обороні цієї команди. Особливо там на стандартах, Бадіашиль. Чому не випустити, якщо Бадіашиль тільки після травми перший матч, чому не випустити Тіаго Сілву, який досвідчений, вміє керувати обороною і так далі. І якщо є проблеми якраз з тим управлінням і керованістю обороною. Є ж дуже багато речей, які саме до тренера відносяться, але він так вже зараз, якщо Мудрик почав грати, то він вже собі приписує десь ту заслугу. А, це тому, що я його маринував на банці, я його не випускав, і тому Михайло зараз забиває. Ну, цікава така логіка. Він ж розповідав, що потрібно Михайлу Мудрику постраждати, відчути біль іншим гравцям Челсі, щоб добитися результату. Просто не розумію, може йому якусь школу йти, бойових мистецтв викладати, а не футболом займатися. Без претензій до як тренера Маурісіо Почеттіно, але оці от його прес-конференції, коли ти після матчів перечитуєш, мені відверто дивно, що він розповідає. Це якось трішки неадекватно, м'яко кажучи, виглядає. І, власне, переходимо до наступного поєдинку. От я згадав, що 4-го числа Челсі вже зіграє на Стамфорд Бріч проти Манчестер Юнайтед в рамках 31-го туру англійської прем'єр-ліги. І до матчу, власне, в якому манкуніанці відскочили, в чому зізнався відверто і Ерік Тен Хаг, йдеться про поєдинок в Західному Лондоні проти Бренфорда, де, власне, бджоли із Єгором Ярмолюком встановили рекорд протягом цього сезону, завдавши по воротах Онана 31 удар. Більше нікому із команд англійської прем'єр-ліги у цьому сезоні не вдавалося. І, в принципі, міг і забувати Єгор Ярмолюк, який, як на мене, досить несподівано з'явився у старті у цьому поєдинку. Врятував відверто шикарний сейв, зробив колишній кіпер Інтера, а окрім цього, ще двічі завдавав по воротах Манчестера удари Єгор Ярмолюк. І при цьому захисники або півзахисники МЮ встигли їх заблокувати. І от дивився цей поєдинок, я чесно не знаю, нагадаю, що він завершився із рахунком 1-1, не знаю, як взагалі виїхав із Лондона з очками Манчестер Юнайтед. Просто це якийсь дикий фарт. Щодо кількості голів, кількості ударів рекордної, то я трошки не погоджуся, тому що навіть Челсі з Берні там 33 набив. Я кажу по воротах Манчестер Юнайтед саме. У цьому сезоні по воротах МЮ це найбільша кількість завданих ударів. Ну так, якщо по воротах МЮ, то так. А якщо щодо рекордів таких дійсно вже в рамках АПЛ всі команди, то там в Бренфорда скільки понад 80 дотиків в торкань чужому штрафному, і це вже реально. Ніхто нікого так не возив в АПЛ, щоб це Бренфорд возив Манчестер Юнайтед. Ну це просто фантастика. Я думаю, що тут дійсно дуже важливий був насправді фактор того, що вперше за 3 місяці вийшов в основі саме Єгор Ярмолюк, і як от відзначають фанати, що ми можемо грати в класний футбол, ми можемо грати в комбінаційний футбол. Просто, можливо, треба випускати не там Ярмолюка тасувати з Єнсеном і тільки одного пасера випускати, а другого такого робочого конячку, як ніяк. А можливо, треба якраз тих двох футболістів саме разом і поєднувати. Відповідно, потім буде ось таке возилово топового суперника, команда, яка все ще претендує на одне з там четверте чи, можливо, п'яте, якщо десь право від АПЛ кваліфікуватися в ЛЧ. І команда, яка насправді, ну, значно серйозніші завдання вирішує, їй більше потрібно було там Манчестер Юнайтед. І тут таке враження було, що грали 11 Бренфорда футболістів і 9 з МЮ. А ще пару футболістів там забули з роздягальні вийти. Тут просто було повне знищення, і в цьому в контексті варто відзначити, наскільки і різким, і наскільки своєчасним в ролі от, власне, цього розпасувальника був з глибини, починав атаки, допомагав виходити з
преснингу Єгор Ярмолюк, і це допомагало створювати великий там простір. І також Ярмолюк дуже непогано підключався в штрафний майданчик, теж у нього було кілька дотиків, і цей прекрасний удар, який завершився, на жаль, сейвом Онана. Ну, Онана славиться все-таки тим, що МЮ з його провальною системою оборони, тут навіть в Челсі такої провальної системи нема, але все-таки МЮ таке враження менше пропускає, через те, що є от досить стабільний вратар, який так привезе, десь там пропустить свій гол, але виручить в 3-4 рази більше, і в контексті всього сезону все-таки це є досить непогана така знахідка для МЮ, тому що дійсно тягне часто, і зокрема в цьому матчі тягнув Онана. Ну, а Бренфорд здивував насправді, що от настільки можуть вони інтенсивно грати в цей атакувальний футбол з позиції сили, тому що в попередніх матчах, ну, з тим же ж Бернлі, окей, там було швидке вилучення, але команда просто була ніяка. Кілька пасів зв'язати, кілька атак, і умовно кажучи, в кожному матчі цього року це десь було так, що 3-4 атаки Бренфорд десь приблизно більш-менш які тягнуть на моменти створює, ну не більше. А щоб стільки саме було і цих виривань штрафних, і цих ударів, і цього всього, цієї всієї такої потужної, але обдуманої навали, то такого з Бренфордом, можливо, останній раз я бачив, що команда так знищила суперника, десь так от рвала на своєму полі, і при тому, що такого серйозного іменитого, це на початку одного з попередніх сезонів, коли Арсенал 2-0 винесли, вони, здається, тільки тоді кваліфікувалися з чемпіоншипа в АПЛ, і це було теж сенсаційне і шокуюче відкриття сезону взагалі в чемпіонаті Англії. Тому ну, Бренфорд якось згадав ці свої найкращі зразки, і мені трошки, можливо, не вистачає того, щоб було більше свободи дій, більше такої вищої позиції в Ярмолюка, більше з м'ячем, тому що він багато сил витрачає на ці блокування, на ці намагання відборотися і не дати супернику зіграти. А якщо б він більше все-таки витрачав ці його потенціал витрачався на атаку, то, от, як кажуть фанати Бренфорда, грав би він якомусь хоча б в тому МЮ, то він би коштував 100 мільйонів євро і вже би був залізним місцем в заявці збірної національної України на Євро-24 і загалом був би лідером цієї команди, був би одним з найкращих футболістів в АПЛ і одним з найкращих в історії того ж Бренфорда. Тому в цьому матчі реально Єгор показав просто захмарний свій потенціал, але він може набагато більше, він може і обігрувати, він може пасувати, він може завершувати. Ну, в принципі, він був націлений на ці завершення. Там кілька разів непогано відпрацьовувалися такі гравці Манчестер Юнайтед, і той ж Далот вигрібав м'яч з-під ніг. І ще було кілька таких епізодів, десь де блокували удари, але в принципі, Ярмолюка потенціал більше. Його десь тут трошки в Бренфорді, в системі Франка, його трошки заганяють в роль такого більш робочого півзахисника. Там всі футболісти дуже, ніхто не має права бути художником, всі мають дуже відпрацьовувати. І десь вгубиться цей атакувальний потенціал, який він демонстрував і в Дніпрі один, і в юнацьких, молодіжних збірних України. В принципі, навіть те, що на останній збір не потрапив Єгор в молодіжку, то це теж був такий сигнал, що щось не так розвиває його потенціал. І тут такий сенсаційний вихід в основі. Насправді Франк дуже здивував, але я думаю, Ярмолюк його теж приємно здивував. І, до речі, Томаса Франка, фанати Бренфорда, от ми на початку нашого запису вводили твіти, звинувачують в тому, що він якийсь уніякозалежний. І також дублюють твої слова, що коли з'являється Єнсен на футбольному полі, Данець разом з Ярмолюком, то пасова робота Бренфорда підвищується в рази. І, можливо, так і потрібно грати. І, до речі, хочеться також відзначити, крім Ярмолюка, Вісу і Айвана Тоні, який просто гуляв по штрафному майданчику Манчестер Юнайтед, що він продемонстрував наприкінці зустрічі, коли вдалося відквитати гол і перевести, зафіксувати фінальний рахунок 1-1. І, до речі, щодо цього рекорду перепасування в штрафному майданчику, 85 дотиків у гравців Бренфорда, і це рекорд в прем'єр-лізі за останні 5 років. Ні жодній команді стільки не вдавалося гуляти по чужому штрафному майданчику. Ось такі от відзначення. Глянемо, і також та підтверджують, дублюють твої слова фанати Бренфорда, що якби Франк довіряв Ярмолюку, то точно він би поїхав на чемпіонат Європи із іншими гравцями збірної України до Німеччини в команду Реброва.
І на завершення нашого огляду наступний поєдинок. Це потенційне українське дербі, якому так і не вдалося відбутися. Нагадаю, на Vitality Stadium Борнмут Іллі Забарного приймав Евертон Віталія Миколенка. І от останній пропускав... Останній пропускав через хворобу матч. І нагадаю, що у поєдинках за збірну України в Миколенка була температура. Він лікувався, от приїхав до розташування Шона Дайча, до Ірисок, і не зміг вийти на футбольне поле. І вже з'явилися повідомлення про те, що Миколенко може і не взяти участі у наступному поєдинку проти Ньюкасла. І щодо звітного поєдинку, нагадаю, що Борнмут виграв із рахунком 2-1 завдяки просто жахливій помилці наприкінці поєдинку одного із захисників Ірисок, який заштовхав м'яча у власні ворота грудьми, якось дуже необережно відігравши у цьому матчі. Традиційно, це вже, якщо не помиляюся, 34-й матч у старті. Іллі Забарного не пропускає він жодного поєдинку. Вишеньок отримав посередню оцінку від статистичних порталів, але важливе інше. Напередодні вийшло інтерв'ю досить велике колишнього оборонця київського «Динамо», і він розповідав наступне, що на початку повномасштабного вторгнення, коли він вже знаходився в розташуванні Борнмута і в Англії, він думав про що? Про те, щоб взяти в руки зброю, автомат, повернутися до України і воювати, завершувати із футбольною кар'єрою. Так, ну Зінченко теж казав про це, що він думав про те, щоб повернутися, і в принципі обоє десь, можливо, справедливо розсудили, що будуть кориснішими представляти Україну на міжнародній арені в збірній, в АПЛ. Але це такі досить чутливі заяви, насправді, можливо, не варто ними розкидатися, якщо ти дійсно не готовий будеш, можливо, в майбутньому там взяти до рук зброю чи інакше. Можливо, це просто якось демонструє для англійців, наскільки в нас все-таки небайдужі до того, що відбувається в країні гравці збірної України, але ну це так... Тема така досить дражлива. А щодо того, як зіграв Забарний в цьому матчі, то знову він такий отримав номінацію переможця за кількістю виносів. Аж 10 цих виносів було, дуже багато страхував, де дуже був дивний рикошет від удару Макніла, і він ще в стійку вибив, і поки всі дивилися, куди Круглий спрямує свій напрямок подальший, то Забарний теж дуже непогано виніс його. І в цьому плані, в принципі, нічого закинути щодо оборонних обов'язків нема що Забарному, але все-таки з 9 його голів жоден не прийшов, то тут десь трошки пішло все не так, так само, як десь, можливо, вірус FIFA, так званий після матчів збірної. Челсі от ніколи не перемагає, а найчастіше програє, то багато топових клубів також так само страждають, і багато сильних гравців показують, можливо, не найкращий свій футбол, то десь, можливо, Запарного десь втома знайшла, бо дуже інтенсивно він відпрацював обидва також матчі в збірні по 90 хвилин, і тут десь трошки не те було з прицілом, але загалом так само, як Нето подарував гол Евертону, вийшовши з невдалого зворіт, так само Колман подарував супернику грудьми, скинувши повз Пікфорда, намагався, і, напевно, просто в руки скинути, так нефортунно вийшло. І десь заслужена, в принципі, перемога Борнмута, який був ближчий, якому не вистачало Миколенка на лівому фланзі, тому що там дуже активний, реактивний, такий блискавичний просто Семеньо, і дуже непогано він взривав цей вскривав ці зони на лівому фланзі, і Миколенко, в принципі, пригодився і десь в атаці, і в обороні, і цього елементу дуже не вистачало, і тому десь Борнмут заслужено переміг. Ну і повертаючись до цього інтерв'ю, Іллі Забарного, він також в ньому розповідав, що він змушений постійно нагадувати своїм партнерам по команді, що в Україні відбувається війна, досі вона триває, бо всі концентрують свою увагу чомусь на газі. Ну, як чомусь, чим, скажімо відверто, будемо цинічними, але це правда, чим свіжіший конфлікт, тим його краще і пригадуєш. Це таке саме, як всі тиражували інформацію про теракт в Крокус-Сіті-Холі, бо такого ще давно на Росії не відбувалося.
Тому, коли йде вже не перший рік повномасштабне вторгнення і війна в Україні, зрозуміло, що акценти зміщуються, і Україна знаходиться не на перших шпальтах, що, в принципі, відзначає також Ілля Забарний, і розповідав, що не є Україна і українське питання, і війна Росії проти України на перших сторінках газет, чи то видань, чи то інтернет-ресурсів. Ось це така от ситуація, і заглянемо тепер традиційно до турнірної таблиці. Йдемо із знизу. Евертон знаходиться на 16-й позиції Віталія Маколенка, маючи в активі 25 очок, і відділяє їх від зони вильоту всього лише 3 бали. На 18-й позиції знаходиться Лутон, маючи 22 бали в активі. Щодо Бренфорда, який просто розривав Манчестер Юнайтед, і Ерік Тен Хаг, до речі, порівнював це із матчем Манчестер Сіті, що також команда Пепа Гвардіоли дивом винесла ноги у цьому поєдинку, тому нічого дивуватися, що настільки потужно грала команда Томаса Франка. Так от, Бренфорд знаходиться на 15-й позиції, має в активі 27 балів, Челсі Михайла Мудрика 11-те, 40 очок, і вже вище за команду Почеттіно Вулверхемптон, якого 41 бал. І щодо верхівки турнірної таблиці, нагадаю, що напередодні відбувся центральний матч туру 31-го між Манчестер Сіті та Арсеналом, і завершився він безгольовою нічиєю, і всі описують про те, що як Гвардіола, так і Артета перемудрували своїми тактичними спробами один одного переграти, і тому таки... Щоб Артета не перемудрував, йому було потрібно щонайменше нічия, і він її здобув. Це також, це дуже, я помітив дуже спокійно. Це наприкінці команда Артета в цьому сезоні дозволив скільки там 0-4 XG в двох матчах Манчестер Сіті хваленому створити, і ці всі і лише два удари в площину воріт. І ці обидва удари, це були тільки після стандартів. З гри Манчестер Сіті взагалі нічого Арсенал не створив, при тому, що мав 72% володіння, при тому, що мав 700 передач проти 299 передач. Але ну, не знадобилося тут вміння пасувати і розігрувати Зінченка, можливо, тому його притримали, і навіть на заміну не вийшов. Сталося якось так, на жаль, що Ківір зараз основний, особливо в матчах з тупими командами, то М'ясу запасний. І вже Зінченко якийсь такий третій вибір виходить на лівого захисника, але в принципі цьому матчі і Зінченка не потрібно було, тому що реально Артета був готовий віддати м'яч і класний, якісний автобус припаркувати, при тому, що десь могли і вирвати перемогу з стрімкими виходами Тросара і пасами Едегора, тому в принципі те, що навіть Едегор віддав статуетку після матчу така, що гравця поєдинку Саліба, ну це теж відзнака того, як надійно і строго і дисципліновано грає ця оборона, саме, в принципі, більше керована зараз, напевно, саме от французьким центрбеком. І от повертаючись до цього поведінку і про те, що спочатку грав Кв'єр, і потім Артета відразу відреагував на заміни від Пепа Гвардіоли, коли з лави запасних з'явилися Гріліш і Доку, а Доку опинився на правому фланзі атаки, він миттєво випустив на поле замість Кв'єра Томіасо, якого все одно таки бельгієць Доку накручував, вмучив протягом цього поєдинку і також обігрував. І думаю, що не лише через те, що потрібно було більше оборонятися, не опускало Олександра Зінченка, а зважаючи на його форму та пропущений через травму більше місяця. І зважаючи також на те, що йому і в основі не довірив місця Сергій Ребров у матчі проти ісландців. І... Після, і, до речі, його вплив відзначав головний тренер Ісландії, що Зінченко вийшов і дійсно дуже загострив і стало набагато важче ісландцям. Тому, в принципі, міг би десь тонус ігровий після відновлення десь було схоже в Томіасу з Зінченком, міг би спокійно Олександра випускати, але випустив японця. Ну, японець такий, по-перше, він більш такий на оборону, саме класичний фланговий оборонець, і по-друге, більш жорсткіший, можливо, трошки швидший. І, ну так, можливо, його Доку накручував, але якщо так от згадати, то це тільки один епізод в штрафному майданчику, де це відбулося, і то в кутку, і там, в принципі, Томіасу встигав накривати, там інші футболісти стояли перед Доку, тому нічого він не міг з цієї ситуації витягнути. І загалом, що Ківір, що Томіасу дуже непевно зіграли, а в Ківіра взагалі там охали-ахали англійські коментатори після того, як він скинув з
зльоту. Діагональ з правого флангу перевів на вдотик на Жезуса. Жезус не забив, але було дуже близько. Тобто ще й польський захисник знову був близький до асисту. І, до речі, я чомусь не помітив, щоб концентрувалися трансляційні камери під час цього поєдинку на Олександру Зінченку. Його не так часто демонстрували. Навіть коли виходив на футбольне поле, то М'ясо, як правило, би мали показати основного конкурента, навіть не конкурента, а основного гравця основи, перепрошую за тавтологію, Мікеля Артете. А цього не було зроблено. І такі якісь тривожні дзвіночки будемо дивитися. І, на жаль, після того, як Олександр Зінченко отримав травму у матчі з Ліверпулем, і він не зміг дограти поєдинку, Ківьор показує дуже хороший футбол, в принципі, і Арсенал показує дуже хороший футбол, і просто, це не помиляюся, не знаю, за який вже час, перша нічия, коли лондонський клуб не здобув перемоги, але це все ж таки Манчестер Сіті. Отже, повернемося все ж таки до турнірної таблиці. На першій сходинці знаходиться Ліверпуль, 67 балів, який переграв Брайтон і таким чином закріпився на верхівці турнірної таблиці. А оця от нічия, в принципі, зіграла на руку Юргену Клопу, бо в Арсенала тепер на 2 бали менше, 65, і на третій позиції Манчестер Сіті, 64, а далі із відставанням у 5 балів, де Астон Вілла, яка замикає топ-четвірку. Дякую тобі, Тарасе, що знайшов час та можливість описати гру наших легіонерів в рамках 31-го туру англійської прем'єр-ліги. Це був Тарас Котів, багаторічний оглядач англійського футболу, АПЛ. І також з вами був Юра Гаврищак. Побачимося.